Близько 250 учасників віком до 15 років, які представляли усі провідні центри з розвитку та розбудови дзюдо в Україні, загальною кількістю понад з 20 міст держави зібрав на татамі спортивного комплексу Олімпійські резерви нашого міста традиційний вже четвертий за ліком всеукраїнський турнір «Патріот», присвячений Дню захисника і захисниць вітчизни. На знак поваги і подяки змагання вшанував не тільки своєю присутністю, але й звичною суттєвою допомогою у їхній організації і проведенні президент Національної федерації Михайло Кошляк. До когорти почесних гостей були запрошені і представники Збройних сил України. Про подібне у своєму стислому вітальному слові говорив голова Федерації дзюдо Дніпропетровської області Григорій Король, зробивши наголос на тому, що навіть за короткий термін існування турнір вже встиг зажити славу і став не лише суто спортивною подією. Ми віддаємо та дань защитникам і защитницям нашої країни. В честь цього придуманий цей турнір, який називається «Патріот». А для спортсменов это молодые ребята, которым 14-15 лет, и которые только начинают свой спортивный путь. И для них это возможность проверить свои силы со спортсменами из других городов, потому что есть вот здесь ребята, которые даже выигрывали чемпионат Украины. То есть они могут, тот, кто в начале пути, соизмерить свои возможности, свои силы с другими ребятами из других городов. Перш ніж поновити сутички на татамі, Григорій Степанович разом з директором Федерації дзюдо Дніпропетровської області Оксаною Віленко вручили сертифікати переможцям і призерам двох останніх національних турнірів – чемпіонату України серед чоловіків і жінок, де представниками Дніпропетровщини було завойовано 5 нагород різного гатунку та подібних молодіжних змагань серед молоді віком до 23 років, де здобуток наших земляків вимірювався вже 6 відзнаками. Далі продовжилися поєдинки, у ході яких переможці і призерів з'ясовували у 9 вагових категоріях. Тарас Нельзєв з Кропивницького приїхав на турнір у якості чемпіона України цієї вікової категорії. Втім, вирішив власне реноме тут не втрачати і знову стати сильнішим. Приїхав розборотися, можна сказати, останній старт перед Новим Годом. Думаю, хорошо себе проявити, приїхав за золотом. До честі Тараса медаль найвищого гатунку він забрав, вкотре довівши, що нині кращий серед ровесників у своїй ваговій категорії. Зрештою, подібну золоту нагороду завоював і Артем Козицький з Запоріжжя, який запевнив, що був готовий до такого перебігу подій, тому, звісно, задоволений власним виступом у Дніпрі. Я був готовий до неї, в принципі, але все одно так трудновато немножко було, переживання все-таки. А так, в общем, нормально. Да, все, що хотів, все вийшло. Все, що запланував, все зробив. Після серії невдалих стартів, за підсумками останніх турнірів, нарешті перемогу на татамі рідного міста відсвяткував дніпровець Олег Фесенко, який став переможцем змагань у найпрестижнішій суперважкій ваговій категорії. Не очікував, що виграю. Був самим низьким в своїй категорії, самим маленьким весом. Ну, все рішає техніка. Упорні тренування, тренувався кожен день. Після чемпіонату України сказав тренеру, що я впевнений, виграю на «Патріоті» і виграв. Упорні тренування. І головне – все вірити, не боятися. Окрім Олега Фесенка, сильнішими на турнірі у господарів татамі стали Даніл Должанський і Назар Цуканов. Срібло у Даніла Мусіна, Тимура Ємченка, Дмитра Лебедя і Олексія Починка. На третю сходинку п'єдесталу пошани зійшли Хаджимурад Абдулгатов, Владислав Лисенко, Тимур Журавльов та Ілля Волошин. Усі вони разом з іншими переможцями і призерами змагань удостоєні відзнак і нагород від організаторів турніру. Прививаємо ребят к любви к родині через спорт. Щоб були готові захищати Родину нашу. Це будущі наші захисники України. І мені приємно, що молодь займається спортом, розвивається, що вони стремляться до чогось. У них є якісь цілі у житті. І дуже приємно, що вони розвиваються фізично, готуються стати справжніми захисниками нашої рідної землі.